Ну, а Державне бюро розслідувань розкрило схему втечі нардепа Артема Дмитрука за кордон. Слідство встановило, що спочатку Дмитрука довезли з Києва до Одещини, де він пересів у іншу автівку. Далі нардепа доправили до кордону, який він пішки незаконно перетнув в районі пункту пропуску Павлівка і потрапив до так званого Придністров'я. Там Дмитруку допомагали троє осіб. Одного з фігурантів вдалося затримати, інші двоє наразі втекли. Всім трьом оголошена підозра. Наразі встановлені всі особи, які організували втечу, у тому числі з боку Молдови. Фігуранти вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців, як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Організатор має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і у кримінальних колах. За оперативними даними, бізнес незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних у цієї групи був поставлений на потік. Організатор і один із фігурантів наступного дня також втекли до Придністровської ділянки Молдови.